Ми щоденно працюємо над тим, щоб наш перинатальний світ ставав якіснішим і доступнішим для кожної передчасно народженої дитини та кожної жінки. Від сьогодні передчасно народжені діти, які народилися в інших пологових будинках, мають можливість транспортуватися до Львівського перинатального центру за участі наших фахівців. Наша транспортна реанімаційна бригада готова приймати виклики з найвіддаленіших регіонів Львівщини. Для цього наш реанімобіль оснащений найновішим, найсучаснішим обладнанням.